ЄС виділяє Україні 160 мільйонів євро, включно зі 100 мільйонами із доходів від активів Російської Федерації. Підуть ці кошти на допомогу в енергетичній сфері. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і анонсувала те, що завтра вона приїде до Києва для зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським і також обговорить з ним підготовку України до зими. Через два тижні розпочнеться опалювальний сезон. Температура знижується, і Євросоюз готовий посилити свій вклад у підтримку України. Ми готуємося до зими разом. Після цієї прес-конференції я вирушу до Києва, щоб обговорити усі ці заходи особисто з президентом Зеленським завтра. 37 тисяч вояків зібрала у Курській області Російська Федерація і хоче до 15 жовтня витіснити Збройні Сили України. Про це повідомляють джерела РБК і кремлівський режим. Начебто планує зібрати для контрнаступу угруповання у співвідношенні 5 до 1. Російські війська отримали завдання до середини жовтня витіснити українські сили з усієї Курської області, а до 30 жовтня створити так звану буферну зону на території прикордонних областей, які межують з Росією. Поінформовані джерела РБК «Україна» стверджують, що наразі в Курській області Росія сконцентрувала близько 37 тисяч окупантів. З огляду на те, що наш Генштаб поінформований про задуми противника та готується протидіяти їм, то ці всі плани можуть залишитися лише на папері. Російський контрнаступ призупинено. Збройні сили України зірвали спробу загарбників відновити позиції в Курській області. Частина території Росії залишається під контролем українських військових. Про це заявив представник комендатури ЗСУ і речник Міноборони Олексій Дмитрашківський. Він зазначив, що російська армія намагалася атакувати позиції українських підрозділів із флангів, увійшли в один із населених пунктів, посягали на ще один, утім, безуспішно. На цьому вороже просування зупинилося. Дмитрашківський уточнив, що на підконтрольній Україні частині Курщини залишається чимало цивільних. У деяких населених пунктах їх більше, ніж сотня, у деяких селах – півтисячі. Збройні сили України розширили плацдарм у Курській області і просуваються далі. Минулої доби сили оборони продовжили штурм Глушківського району. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що геолокаційні кадри показують, що українські війська просунулися на схід від Краснооктябрського, на південний захід від Коренєво. У той же час війська РФ нещодавно просунулися на схід уздовж двох лісистих районів, на південний схід від Коренєво, де відбувається механізований штурм, а також на південь від Обуховки. ISW ще не спостерігала, як українські сили повністю зупинили російське просування в Курській області. Хоча представник комендатури Дмитрашківський може посилатися на події, які вийшли за межі доступної інформації в межах обмеження збору для цього звіту. Також аналітики Інституту вивчення війни додають, що продовжують відстежувати російські контратаки у Курській області, але поки не спостерігають широкомасштабних бойових дій, які вказують на те, що російські окупанти розпочали широкомасштабну узгоджену контрнаступальну операцію, спрямовану на повне витіснення українських сил із Курської області. Курська операція покращила становище ЗСУ у Харківській області, заявив український командир в інтерв'ю Bild. З початку нашого наступу на Курщину кількість спроб росіян атакувати Харківщину зменшилась. Лише одна велика атака відбулася 3 тижні тому. З 11 їхніх танків та БТР ми знищили 10 за допомогою дронів. Тільки один зумів втекти, розповів виданню командир із позивним «Лекс». У матеріалі сказано, що йдеться про ділянку, де Російська Федерація атакує із травня. Очевидно, мова про північний кордон у районі Вовчанська. За даними Deep State, лінія фронту під Вовчанськом поки не змінювалася. Індія постачає боєприпаси в Україну, незважаючи на обурення Росії, повідомляє Reuters.
Торгівля зброєю триває вже понад рік. І хоча офіційний Нью-Делі заперечує прямі поставки зброї до України, він не втручається, щоб зупинити цей процес, пише агентство. У січні представник МЗС Індії заявив на прес-конференції, що країна не відправляла та не продавала артилерійські снаряди в Україну. Водночас один із чиновників сказав, що Індія не вживала жодних дій для обмеження постачання озброєння до Європи. Виходить, що артилерійські снаряди купують в індійських виробників європейські покупці. Індійські джерела заявляють, що йдеться про дуже малу кількість боєприпасів, які потрапляють до України через Італію та Чехію. За оцінками чиновників, йдеться про менше 1% від загального обсягу зброї, імпортованої Києвом від початку війни. Водночас агентство зазначає, Кремль щонайменше двічі порушував це питання з Індією на особистих зустрічах високого рівня. Що відповіла Індія, не повідомляється. Делі розглядає війну в Україні як можливість розвинути свій сектор експорту зброї, який тільки зароджується. Удар по арсеналу у Торопці вплине на Курську область і надії угруповання «Сєвєр», яке протистоїть там нашим військам. Так вважає речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. А оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в ефірі нашого телеканалу зазначив, що важливість знищення цього саме арсеналу відчуватиметься і на інших важливих ділянках фронту. Він досить зручно розміщений. Це Тверська область, це фактично за Москвою, за Московською областю. Це приблизно десь 550-600 кілометрів від кордону з Україною. Це досить зручне плече підвозу з такого великого об'єкту, саме як до Курської області, до Харківщини, до саме через Білгородську область. І безпосередньо для забезпечення тієї ж самої групи військ Захід, Луганська область, група військ Захід, це Куп'янський напрямок, а також Лиманський група військ Центр. Удар по Торопцю викликав істерику у зет-блогерів. Аналітики Інституту вивчення війни оцінили ефект, який матимуть подальші атаки на логістичні об'єкти Росії. За даними джерел в українських спецслужбах, у середу оператори дронів Служби безпеки, Головного управління розвідки, а також Сил спеціальних операцій України завдали удару по об'єкту 107-го арсеналу Головного управління Міноборони РФ. Там зберігалися ракети «Іскандер», балістичні «Точка-У», зенітні ракети та артилерійські боєприпаси. На думку експертів, продовження таких українських ударів по тилових логістичних об'єктах ворога на території РФ створить ширший оперативний тиск на російських військових, що виходить за межі індивідуального знищення запасів боєприпасів та логістичних об'єктів. Адже подібні атаки підривають здатність Росії завдавати ракетних ударів великої дальності по Україні. Також в Американському інституті вивчення війни нагадали, як українські сили провели серію ударів «Хаймарс» по російських складах боєприпасів у різних точках на тимчасово окупованій території України влітку 22-го року. І це спонукало окупантів роззосередити склади боєприпасів та погіршило ефективність логістики на той час. Повторні удари по складах боєприпасів на території Росії, які завдають аналогічного рівня збитків, як удар у Торопці, можуть призвести до ухвалення аналогічного рішення російським військовим командуванням про реорганізацію та розосередження систем підтримки і логістики в РФ, щоби пом'якшити наслідки. Зняття ж обмежень на використання західних ракет і розвиток власних ударних можливостей України на великій дальності, кажуть в Інституті вивчення війни, можуть дозволити українським силам більш ефективно використовувати такі російські вразливості. Масштабні бавовни, які продовжуються на сховищах боєприпасів і ракет, можуть знищити важливу частину матеріальних запасів окупантів і можуть вплинути на наступальні операції по всьому театру воєнних дій в Україні. Якщо українські сили матимуть засоби, можливості та дозвіл на проведення таких атак, в тому числі і дозвіл на далекобійні удари західною зброєю. Україна підготувала усі пункти плану перемоги у війні проти Росії. Далі – рішучість партнерів його реалізувати. Про це у своєму відеозверненні сказав президент України Володимир Зеленський.
Вже повністю підготовлений наш план перемоги, всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки з деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати. Немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап. Нам потрібна надійна і тривала безпека для України, а отже всієї Європи. Саме заради цього працюємо. Я нагадаю, що план української перемоги президент планує передати чинному очільнику Білого Дому Джо Байдену, а також кандидатам у президенти США Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Камала Гарріс та Дональд Трамп можуть зустрітися із Володимиром Зеленським у Сполучених Штатах вже наступного тижня. Про зустріч із віце-президенткою США із посиланням на свої джерела повідомляє агентство Bloomberg. А от кандидат від республіканців Трамп підтвердив можливість цієї зустрічі журналістам Reuters. Можливо, так, відповів він на запитання про те, чи спілкуватиметься із Зеленським, коли той прилетить до США. Я нагадаю, що 14 вересня глава української держави анонсував особисту зустріч із американським лідером Байденом і кандидатами в президенти Трампом і Гарріс, аби представити їм свій план перемоги у війні проти Росії. Американські журналісти припустили, що Зеленський у рамках цієї стратегії добиватиметься членства в НАТО та Європейському Союзі, угод із безпеки і економіки, а також регулярних постачань зброї. Радник Білого Дому з комунікації у галузі нацбезпеки Джон Кірбі на запитання, чи зустрінеться Гарріс із Зеленським наступного тижня, відповів, що вона це зробить, якщо буде така можливість. Я знаю, що вона зустрічалася з президентом Зеленським віч-навіч кілька разів, і я знаю, що вона говорила з ним телефоном. Я майже не сумніваюся, що якщо представиться можливість, вони обоє зможуть ще раз поговорити. Членство України в НАТО створить ще більше конфліктів. Таку заяву зробив очільник Міністерства закордонних справ Словаччини Юрай Бланар під час зустрічі із українським колегою Андрієм Сибігою. Бланар заявив, що підтримку членства України в ЄС, вона є у Словаччини, але існують розбіжності стосовно її вступу до НАТО. Словацький дипломат сказав журналістам, що нинішня війна в Україні – немає військового вирішення, і Братислава виступає за якнайшвидший пошук мирного рішення. Також він вважає, що наступні мирні переговори мають бути за участю Росії. Ми вважаємо, що членство в НАТО створить більше конфліктів, але ми поважаємо право України обирати, куди вона хоче йти, сказав Бланар. Глава МЗС Словаччини також пообіцяв, що його країна – продовжить підтримувати територіальну цілісність України, а також надавати гуманітарну допомогу. Зокрема, продовжувати допомагати у розмінуванні територій нашої держави та інтенсифікувати постачання електроенергії. Також очільник словацького МЗС підтвердив майбутню зустріч членів урядів Словаччини та України, яка запланована вже на 7 жовтня в Ужгороді. У Зеленського відповіли голові МЗС Польщі, який запропонував провести референдум про статус Криму. Крим – це Україна. Росія порушила міжнародне право і має відповідати за це, написав голова Офісу президента Андрій Єрмак. Я ж нагадаю, що глава МЗС Польщі заявив, що питання Криму буде ключовим під час можливих перемовин між Україною та Росією. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський зробив таке припущення і запропонував передати Крим під мандат ООН для підготовки чесного референдуму. Таку особисту думку глава польського МЗС висловив на 20-й щорічній зустрічі ЄС у Києві, передає Інтерфакс Україна. Сікорський заявив, що Крим символічно важливий для Росії і особливо для Путіна, але стратегічно важливий для України. «Я не бачу, як країни зможуть домовитися без демілітаризації Криму», – зазначив глава польського МЗС. На думку Сікорського, рішенням могла стати передання Криму під мандат ООН. Це нібито потрібно для підготовки, в його розумінні, чесного референдуму.
Він також додав, що референдум можна відкласти на 20 років, а перед тим перевірити, хто є законним жителем півострова. Польський міністр також висловив думку, що це була велика помилка Заходу, зокрема американців, сказати українцям, щоб вони не воювали в Криму. Цитую. Якби українці воювали в Криму, нехай навіть символічно, Путін, можливо, не вторгся б на Донбас, пояснив свою позицію Сікорський. Україна та Норвегія розпочали реалізацію спільних проєктів у сфері ядерної безпеки. Про це повідомили у Держатомрегулюванні. Наші інспектори працюють у цій сфері спільно з DSA, Норвезьким агентством з радіаційної та ядерної безпеки. Перший проєкт «Норм» – це спільна робота над регламентом безпечного поводження з неядерними природними радіоактивними матеріалами, а другий проєкт «Аргос» спрямований на посилення системи аварійної готовності та реагування на радіаційні аварії. Він передбачає передачу відповідного програмного забезпечення та проведення навчання українських фахівців, розповіли у агентстві. Сторони також взаємодіють у розробці політики та процедур для відновлення регулярного контролю над ядерними об'єктами, які постраждали від окупації та бойових дій. Також ведуться роботи у сфері управління критичними знаннями, необхідними для захисту персоналу, населення та довкілля під час ядерних або радіаційних інцидентів, спричинених бойовими діями. Ізраїль розпочинає сухопутну операцію проти Хезболи в Лівані. Генштаб Ізраїлю підготував план наступу на південь Лівана, а уряд Беньяміна Нетаньяху ухвалив те, що ця операція скоро розпочнеться, повідомляють ізраїльські ЗМІ. Сам Нетаньяху опублікував коротке відео, в якому пообіцяв повернути мешканців півночі додому. Наступ на південь Лівану має нейтралізувати загрозу з боку Хезболи для ізраїльських громадян. Голова генштабу Цахалу Халеві заявив, що наступні два етапи плану вже готові. І на кожному з них ціна для Хезболи має бути високою. Ізраїль повідомив Сполучені Штати Америки про заплановану операцію в Лівані, але не надав жодних деталей щодо того, які саме дії буде вжито, повідомляє CNN із посиланням на джерела. Ізраїльська сторона не повідомляла подробиць американським офіційним особам доти, допоки з Лівану не почали надходити повідомлення про сотні вибухів пейджерів. Як зазначає CNN американських дипломатів, ця історія застала зненацька. Вибухи сталися під час поїздки держсекретаря США Ентоні Блінкена до Єгипту. Сполучені Штати Америки, намагаючись запобігти ескалації конфлікту, повідомили Ірану через таємні канали про те, що вони не брали участі у цьому нападі. Своєю чергою, за інформацією ізраїльського 12-го каналу, Кабмін вже дав зелене світло прем'єру Нетаньяху і міністру оборони Галанту для початку повномасштабних наступальних операцій проти Хезболи у Лівані. Цахал тепер зосередиться на Північному фронті. На півночі Ізраїль межує з Ліваном, де діє угруповання Хезбола. Наш центр ваги переміщується на північ. Ми перенаправляємо туди усі сили, ресурси та енергію. Я вірю, що ми на порозі нової фази в цій війні, і нам потрібно адаптуватися. Ця війна вимагає величезної сміливості, рішучості та наполегливості. Одне з ізраїльських видань інформує, що наразі армія оборони Ізраїлю вже почала перекидання 98-ї дивізії із сектора Гази на північний кордон. Ну, а пейджери для Хезболи виготовила начебто підставна угорська компанія, створена ізраїльською розвідкою, пише The New York Times. Мова про BAC, Consulting, угорську компанію, яка мала контракт на виробництво пристроїв від імені тайванської компанії. Джерела кажуть, що Ізраїль створив також дві інші підставні компанії, аби приховати те, що насправді пейджери створювали офіцери ізраїльської розвідки. Угорська компанія працювала із звичайними клієнтами, для яких виробляла нормальні пристрої, але головним клієнтом була Хезбола. Її пейджери містили батареї, начинені вибуховою речовиною. Щоб спровокувати вибухи, Ізраїль увімкнув пейджери і надіслав на них повідомлення арабською мовою, яке виглядало так, ніби воно надійшло від вищого керівництва Хезболи.
Проіранський телеканал «Аль-Маялін» із посиланням на свої джерела повідомив, що вибухівку в пейджерах, які здетонували у Лівані, не можна було виявити заздалегідь, навіть під час сканування на вибухові речовини. Ну, друзі, я ж нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, також на YouTube-каналі, тому ви, будь ласка, пишіть свої запитання до наших гостей ефіру і не забувайте вказувати, з якого міста нас дивитися. Нам дуже важливо знати це, розуміти, і будемо розширювати нашу географію.